Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. Зарубинецький спиртзавод, що у Збаразькому районі, скидає відходи виробництва на поля Новиківської сільради та забруднює річку Гніздечна. Про це нам повідомив начальник обласної держекоінспекції Едуард Ференц. Наша знімальна група побувала у кількох селах Збаразького району, де протікає ця річка, а також поспілкувались із головою Новиківської сільради. Якщо вона потрапляє сюди на це поле в надмірній кількості, звичайно, що вона випалює цей той рослинний тут світ, який тут представлений. Негативну дію вчиняє на навколишнє середовище, випалюючи, маєте змогу бачити, що саме, що от вона випалює все те рослинство, яке тут росло. Ну а якби це було в міру, то вона, наприклад, мала б якусь підживлюючу дію, а так вона негативно впливає на навколишнє середовище. Також ми звернулись за коментарем до керівництва Зарубинецького спиртзаводу. То є заключення, певні висновки зроблені інститутів, що воно не є шкідливе. Це перше. Друге, ми маємо заключені договори з власниками тих площ, на які ми вивозимо. Поліцейські розшукали неповнолітніх дівчат, які пішли із Кременецького санаторію вночі 11 липня. Про це нам повідомив речник Нацполіції Тернопільщини Сергій Крета. Зазначу, 16-річна Марія Яцуляк була на оздоровленні в Кременецькому психоневрологічному лікувальному закладі. Разом із нею самовільно покинули територію і 15-річна вихованка Бережанської школи-інтернату. Наразі поліцейські передали дівчат під опіку вихователів оздоровчого санаторію. Сьогодні о 9-й ранку в Києві під стінами Кабінету міністрів та Верховної Ради України члени громадської організації «Авто-Євросила» розпочали безстрокову акцію протесту. За словами учасника акції, керівника громадської організації «Авто-Євросила» Тернопіль Ігоря Красновського, автомобілісти вимагають від влади знизити податкове навантаження при ввезенні авто з-за кордону в Україну. Також вони хочуть, щоб влада відмінила ухвалення постанови, згідно з якою Кабінет міністрів надав дозвіл поліції перевіряти автомобілі на іноземній реєстрації та застосовувати до них штрафні санкції. За словами Ігоря Красновського, у столицю проїхали майже 20 тисяч автомобілістів на машинах з іноземною реєстрацією з різних областей України. Ми зараз спілкуються керівники всіх осередків, їх і більше як 200 на Україні, з усіма присутніми. Біля 20 тисяч людей є вже, люди ще їдуть сюди. Є звернення, сформовані три групи, є звернення до Кабміну, до Верховної Ради і до адміністрації президента. В цих зверненнях ми проти указу, який ініційований головою ДФС, проданим до Кабінету міністрів, який уповноважив пана Авакова і його патрульну команду входити на митні території і робити перевірки, створювати штучні митні острівки взагалі на дорогах, зупиняти всі автомобілі на іноземній реєстрації і перевіряти по митній базі, що протизаконно взагалі, ні в якому законодавстві такого немає. Поліціянт має займатися перевіркою взагалі і отриманням правил дорожнього руху, митник має займатися своєю роботою в зоні митного контролю. От. Ну і плюс ми хочемо, щоб законопроект, який пана Южаніна подала до Верховної Ради на розгляд 24, 84, 87, 84, 88, щоб вони були врешті розглянуті і прийняті, але з поправкою. Акциз зведений до нуля. Через заборгованість гарячу воду тернополянам наразі не відключатимуть у зв'язку з частковим отриманням номінації на природний газ від «Нафтогаз України». Про це нам повідомив менеджер із адміністративної діяльності «Тернопільтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Підприємство буде надавати послугу з постачання гарячої води із врахуванням графіку відключення котелень на ремонтний період. Зазначу, на сайті «Тернопільтеплокомуненерго» повідомляли, що через заборгованість підприємство за послуги гарячого водо і теплопостачання у розмірі 50 мільйонів гривень з 10 липня постачання гарячої води припинить. Ми повідомляли на нашому сайті і в засобах масової інформації, що з
10 числа ми припиняємо подачу гарячої води нашим споживачам в зв'язку з тим, що заборгованість за надані нашим підприємством послуги складає близько 50 мільйонів. Це призводить до того, що наше підприємство просто фінансово не має можливості закупити газ, отримати номінацію від «Нафтогазу України» для того, щоб далі продовжувати роботу і надавати якісні послуги з гарячого водопостачання. Але на даний момент десь трошки ситуація змінилася. Ми отримали номінацію від «Нафтогазу». Не можу сказати, тому що ще немає офіційного підтвердження з Києва, скільки це того газу і наскільки нам його вистачить. Але факт того, що з 10 числа ми не припиняємо подачу гарячої води з нашим споживачам. Ну, буде щось змінятися, значить, будемо само собою повідомляти попередньо. Трошки зрушилася проплата від споживачів, почали, можливо, і трошки краще проплачувати, але це не є так суттєво і воно десь не дуже міняє ситуацію. Ну, ці борги накопичилися не сьогодні, не вчора, це останніми роками, десь приблизно останніх 4 роки така ситуація виникла з проплатою. Завтра до Міжнародного дня фотографа арт-галерея «Бункер Музу» організовує фотоконкурс. Згідно з його умовами, у фотографів-учасників буде 3 години, щоб зробити світлини на 3 теми. Їх назвуть на початку квесту. Виставку світлин фотографів-учасників відкриють того ж дня о 20-й годині. Ми організовуємо фотокрос. Давненько не відбувалося подібних подій в нашому місті, тому ми вирішили кинути виклик тернопільським креативним людям, які дивляться на світ через об'єктив. Це як аматори, так і професіонали. В принципі, будь-хто, хто бажає взяти участь, може долучитися і за обмежену кількість часу, а саме 2,5 години, зробити світлини на певні теми, які ми виберемо випадковим чином. В цьому вся є загадка. Ти приходиш, ти не знаєш, що тебе чекає, а це може бути невагомість, чи прохолода, чи ще якесь таке абстрактне поняття. І необхідно буде швиденько зробити не просто світлину, а гарну світлину, яку ми потім представимо на нашій фотосушці. Тобто перша частина – це конкурс, друга частина – це фотовиставка, де кожен хоче зможе вибрати найкращу, на його думку, роботу. І, власне, авторів кращих світлин ми ще й відзначимо від себе. І на завершення про спорт. 12 команд взяли участь у чемпіонаті України з пляжного волейболу серед спортсменів з вадами слуху, який відбувся у Пущі Водиці. Про це нам повідомив директор тернопільського інваспорту Олег Ющишин. Від тернопільського центру і спортшколи виступили 2 жіночі та 1 чоловіча команди у віковій категорії до 21 року. Команда у складі Марії Михальчук і Софії Яцькової стала срібним призером чемпіонату, а пара Вікторія Антонюк і Вікторія Чубат здобули бронзу. У змаганнях серед чоловіків наші Андрій Грушка та Олег Петлюк стали бронзовими призерами чемпіонату України. І поки що це всі новини. Більше дивіться вже менш ніж за 2 години о 19:00. Дочекайтеся.